Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гуджики. І сьогодні у нас з вами третій день влогового відео, і ми йдемо з вами на виставку колекціонера ляльок Сергія Коноваленка. Що ж, сподіваюсь, вам сподобається. Запрошую до перегляду. Це перша така виїзна? Ні, це вже п'ята. П'ята виїзна виставка, яку ми робимо, виїжджаємо саме і показуємо людям те, що у нас є, те, що ми маємо. Ну, ця виставка присвячена фактично подарункам моєму музею. Так? Ви побачили тут стенди, це піночка, яка при житті збирала Вікторію Владовичу, збирала ляльки, але, на жаль, її не стало. І діти по її заповіту подарували мені ці іграшки, які вона збирала. І це позвинуло мене на те, щоб показати людям ті подарунки, які дійсно є. Це ви бачите, біля різних іграшок стоять цвірлини. Це люди, які дарували мені ці іграшки, це колишні власники. Скільки у вас взагалі в музеї нараховується експонатів? Дуже багато. Більше ніж 15 тисяч загалом, ну а дрібність я навіть не рахував. Протягом якого часу вони збиралися? Десь біля 10 років. Дуже маленький строк для колекціонування, ну але такими темпами ми це робимо. Чому вирішили саме цим займатися? Іграшки. Тому що, ну не знаю, так сталося. Сталося, як сталося. Припало до душі. Спочатку були це ляльки, потім вже різноманітні іграшки, це і машинки, і коники, і пілочки, і заводні. Ну, зараз домінують в мене заводні іграшки. Я думаю, що цей рекорд був по лялькам, а наступний, це, я думаю, що буде по заводній іграшці. І от ви бачите, вже люди прийшли з подарунками, з пакетами. Це також прийшли подарунки до нашого музею. Загалом ці всі ляльки були вам подаровані, так? Ні, не всі. Дуже невелика частина, яка була подарована. Допомогою йде OLX, Віоліті і всі наступні, це такі, скажімо, сайти, канали, там, де можна, і блошиний ринок. А розкажіть про якісь найцікавіші історії, може, найцікавіші історії ваших подарунків, окрім цього, що ви на початку розповідали, чи найцікавіший ваш експонат, який найбільше вам не можна так окремлювати якусь іграшку окремо, чи щось так виділяти. Ну, самі рідні, самі, от жіночка руками. Це раз і два. Хлопчик і дівчинка, україночки, це подарували мені діти. І, скажімо так, це було за започаткування моєї лікової колекції. Це вже стало більш професійно. Там, де виїжджав зі своїми виступами по поезії, я член Союзу писателів України і Міжнародного Союзу письменників. Так що люди вже бачили і дарували мені іграшки. І десь щось купував, десь щось доставав. Якось так. У вас є музей? Після повномасштабного вторгнення зменшилась кількість відвідувачів? Ми взагалі закрили, не працюємо. Ми вже це можна казати, бо це було і по пресі. Приїжджають до нас хлопці, які, скажімо так, що лічать свою душу, коли приїжджають до нас. Якось так. І про ваші майбутні плани. Розкажіть. Дай Бог, щоб нам розшириться. Ну і сама велика мрія це для всіх, це перемога наша, щоб як можна поскоріше закінчилась війна. А ця виставка тут скільки тривала? Біля місяця. Ну, щиро дякуємо дирекції музею Юрію Володимировичу на те, щоб ну, нам надали це приміщення і це відбудеться ця виставка.
Ну, а так запрошуємо до нашого музейного комплексу Добрянець. Ну, взагалі в Добрянку. А може у вас є дані, яка найдавніша лялька? Є. Початок 19 століття. Що це за лялька, чи представлена вона? Тут її нема. Ляльки. Це лялька, яка приїхала з Закарпаття. Я її там придбав в антикварному магазині. Ну, дуже рідкісна і цікава річ. Дякую. Так що приїжджайте до нас, до музейного комплексу Добрянець. Дякую вам. Обстрілами. У нас колись оці недосусіди був фестиваль, такий називався. Вони приїжджали за судою, той міст, який вони розбомбили зараз. Там вони зустрічалися. Моя мама працювала в столовій. Ну, відповідно, їх там, ну, вона столова кафе у Гремячі була. І вона там відповідно щось робила, а їй надрукували. І оце всіх я роздала, а оцю жабу за думаю, полізу, все ж таки віддам її в гарні руки, бо вона ж така. А потім там. Це початок 80-х років. Ну, якщо тоді ви вирахуєте мій вік. Ага, це, мабуть, клас 4-й, 5-й, ну, менше 50-ти. Але, ну, якщо 5-му, 6-му, так це 75-й, я в школу пішла, ну, вже в школу ходила, тому, ну, це дуже, якщо подивитись, там, мабуть, воно вже є, але, не добре, 85 копійок, да. А оцю іграшку я шукав, ну, не міг купуватися, так, і не було, і немає. Це я полізла просто, там у мене і донька бавилась, а потім... Дякую. Полізли за ними. І на твоїх же збірках написані вірші на українській мові. Це публіцист, поет. Випущено декілька його збірників. Немає, мабуть, якщо тут є всі присутні, кого він знає, ні в кого день народження, щоб у цей день не прилетів просто вірш, від якого ти сядеш і якось занімієш. Оце у нього теж ця одержимість. У мене в суботу буде. До того, я не бачу жодної світлини. До цього ще хочу додати, що ця людина – це заслужений повар і кулінар України. Його всі блюда, ну, скажімо, всі не то що шедеври, а взагалі знають у багатьох країнах кругом. Ще до цього у нього є розплідних тварин, собак. До речі, він приїхав на мій ювілей і привіз мені собаку з паспортом з усім, сармата. Ну, але під час війни його вбили і будку його поховані. Так що в цій людині міститься стільки всього багато, стільки всього одержимості. І зараз він, я не знаю, як він встигає ляльками, він зранку до ночі просто їздить і займається фронтом. Знаєте, не на передовій, але тут він вижиться всі, мабуть, його бачите, знаєте. І хочете, хоч і тільки така сім'я. Ну, два сини, невіста. Thank you.
маємо незвичайного гостя, незвичайного як для стін художнього музею, але близького нам по духу. Ми приймаємо сьогодні людину, яка, ну, яка не потребує вже зайвої презентації. Я бачу, що тут зібралися дуже багато його поціновувачів, дуже багато його шанувальників, ті люди, які його підтримують, ті люди, які йому допомагають. Це і колекціонер, це і, я скажу вам, уже наш колега музейник, бо він представляє приватний музей. Музейний комплекс Добрянець, який у нас функціонує на півночі нашої Чернігівщини. І дуже приємно, що такі осередки в нас на Чернігівщині діють, що вони з'являються, що вони зберігають нашу історію, наше надбання. І наше, якщо в даному випадку, то я не помилюся, якщо скажу, що наше дитинство, правильно? Ну, так. І щось, мабуть, дороге серцю, тому що трошки поспілкувавшися з паном Сергієм напередодні відкриття, я зрозуміла, що кожна лялька – це своя історія, з кожною лялькою пов'язане життя чиєїсь людини. От уявіть, нею гралися, нею розмовлялись, з нею розмовляли, згадайте себе в дитинстві. Я довго не могла відвести поглядів від лялькових будинків, бо це взагалі, мені здається, ну, цілий світ і цілий простір, про який, можливо, пан Сергій нам окремо трошечки розкаже. Я зізнаюсь чесно, що дуже-дуже захоплювалася дитячими будиночками ляльковими. І я думаю, що знайдуться серед нас такі, які будували ці будиночки, клеїли і намагалися створити ціле середовище. Ваша колекція буде достойно збережена, достойно поцінована. І, власне, ми для цього і робимо цей виставковий проєкт, щоб ці ляльки
не тільки зберігалися зараз і можна їх було побачити в Добрянці, але щоб вони виїхали, проїхались, куди уявімо собі таку гру, що ляльки поїхали в мандрівку. Уявімо, що ці ляльки виїхали за межі Добрянки з гарним таким місією побачити світ. Тому ми бажаємо їм яскравої подорожі і яскравих зустрічей у цих стінах. Я окремо хочу подякувати всім, хто сьогодні до нас завітав, бо ну, це насправді дуже важливо. Важливо зустрітися колекціонеру, музейнику з вами і важливо поспілкуватися. Дякую, Руна, то, що ви дійсно сказали і представили мій музей, і мене як колекціонера, і як музейника. Ви сказали за подорож. Так, да, дійсно, така подорож у нас була. Неоднократно мене приглашали до війни. Не буду говорить куда, но за рубеж. И когда таможенник подошел, мы ехали с нашими куклами, с нашими реборнами. Подбегает таможенница, говорит, а на детей вы думаете оформлять это самое? Я смотрю, ну дети, слава богу, взрослые. Говорю, как-то у них загранпаспорта, детей вы везете. Я опять никак не врублюсь, думаю, какие же детей везут потом. Так как вы сказали, историю за игрушку, поначалу, честно, как любой музейник хочет, как батюшка хочет, чтобы его приход ходили, как любой музейник хочет, да. Чтобы отвидывающие были на его территории, так и я хотел таке. Ну и такая была легенда, когда бы с Сергеем Бондарем, это мой учитель и мой друг, зараз він воює, і такою, ну, придумали таку байку, що якщо потримаєш нашого Сергійку, то будеш мати дитину. Це саме, дякую, це саме, навзаємно. І так сталося, що одна пара приїхала і потримала, дійсно дуже багато не було у них років дітей. Трапилась друга, это, ну, на счету нашего Сережки уже 10. Да. Находится здесь всегда, на всей международке. Я 4-й серебряный призер международных конкурсов, членцы украинского конкурса, ну, переможут багатих інших конкурсів. Ну и я завжди приезжал дійсно в самых шикарных, ну, робой это грех назвать, костюмах, да, дійсно, что это самое. И когда была у нас передача с Михаилом Михайловичем Поплавским, его трохи так перепорёбило, когда я вышел у формы. Марія Миколаївна, я не знаю, тиждень десь. Да ні, я завтра, говорю, завтра чи післязавтра я їду. Чого ти мені не сказав, я отримую втик. Вночь, естественно, это, никаких примерів, я приїжджаю, на мене все так влітує. І коли вона та, а хто це тобі таке шьет? Я говорю, мама, дати адрес. І Сергій ще, до речі, забулась, розробив сімейний іменний герб. Дуже великий герб. У нього мама вчителька, і він свої всі туди професії, дідів, бабусь. Розробив. І на слідуючу виставку, коли вона буде, він її представить. Я вам чесно скажу, що цей герб розробляла я і робила, але...